Ми збираємося їхати на Київ. Якщо не вийде тут дивитись правди, ми збираємося і виїжджаємо на Київ. Ми розуміємо, що це буде блокування, що нас будуть виловлювати, відсліджувати, що будуть бігати мусора. Ну я інакше не можу цього назвати, зрозумійте. Бо ну, так воно є. Але в нас нема вибору. Або ми, або вони. Або Україна для людей, або для злодіїв. Скільки вас сьогодні? Тільки ваше підприємство? Чи може хтось... Ну, виїхало тільки моє підприємство. Більшість фермерів бояться, я вам пояснюю. Бо репресії будуть 100%. Я це розумію. Будуть репресії проти мого господарства, проти мене особисто. Будуть кримінальні справи, буде переслідування. Але в такій державі ми живемо, щоб ви всі розуміли. Я свої відбоявся, розумієте? І дуже давно. Мені нічого боятися в цьому житті. Все, що могло мене налякати, залишилось в минулому. Я звичайна людина, звичайний селянин. Але в мене є гідність, людська гідність. Мене дістало це все, розумієте правильно? Мене дістало, коли кажуть, що ми... Банки, коли, знаєте, подаю заявку на видачу готівки, а мені кажуть, що треба купу паперів, щоб я, як вони казали добре, щоб не фінансував тероризм і сепаратизм. Розумієте, це мені. В сім'ї якої моєї дружини загинув племінник на цій війні. У мене воює син. Розумієте? А мені кажуть фінансування сепаратизму. Розумієте? Це ну, така річ, яка мене настільки... Ну, я навіть не кажу злить, розумієте? Я просто в трансі від цього всього, розумієте? Від цього бардака, від цієї країни, від цього всього, що воно твориться. Розумієте? Мене звинувачують ті, хто здав пів країни сепарам, хто продав Крим, хто здав половину більшу Донбаса, розумієте? Потім вони кажуть, що добровольці – це злочинці, волонтери – зовсім нічого, розумієте? А країна їхня. Мене це дістало, чесно кажучи. Бо ми всі розуміємо, так? Що якби не добровольці, тут би були путінські люди. І ми розуміємо, що Миколаїв був би давно кацапським. Але для наших можновладців це все не важливо. Вони дуже добре жили при москалях. Чому? Бо вони не є патріотами, вони патріоти-гаманця, патріоти свого сейфа, розумієте? Патріоти своїх вкладів в швейцарських банках. А ми, прості селяни, ми їм заважаємо. Бо Україна, знаєте, у нас багато людей, яких не треба. Вони вже 7 мільйонів, знаєте, після 2014 року відправили на заробітки. Навіть в Кацапі відправили. Бо зробили такі умови, що людина не може жити нормально. Класно, треба зробити Україну без людей, землю без людей. Тоді її можна скупити, і їхні сім'ї, сотні сімей буде королювати і богувати тут навічно. Розумієте? Але це кляті люди. Цього не буде в Україні, зрозумієте правильно. Бо в нас є повага, є гідність. Ми її відстояли в 2004 році, відстояли в 2014, відстоюємо цих всіх 3 роки війни. Розумієте? Там на передовій нема чиновників, нема податківців, нема отих мінтів. Ось розумієте, в 2014 році я бачив, як цілі мінтовські підрозділи кидали автомати, кричали «мама» і тікали або здавали з полон. Вони не звикли воювати, вони не звикли бити своїх людей і знущатись над ними, розумієте? Але ця влада здасть їх точно так же, як здала Беркут свого часу, розумієте? У нас судять всіх, знаєте, судять Беркут, але не ті, хто називав накази. В чому вина Беркута? В тому, що вони виконували накази? Подивіться, ви знаєте, журналісти, кого знайшли винним у тому всьому? Простих пацанів, які стояли там, які потім стояли під Артемовськом. В чому вина була беркутівців, скажіть мені? Я думаю, що ні в чому. Я думаю, що винна влада, винні ті, хто віддавав накази. Але їх випустили з країни. Вони всі...